У Золотоноші найближчим часом запрацює інклюзивний басейн. Його будівництво практично завершено. Лишилося облаштувати фасад будівлі, навколишню територію і провести остаточні випробування всіх систем. Детальніше у сюжеті. У Золотоніській гімназії імені Скляренка на завершальному етапі будівництво нового басейну. Він матиме 5 доріжок і розрахований для різних видів спортивного плавання. Проєкт реалізують завдяки програмі президента «Велике будівництво». Відповідальні за будівельні роботи організації докладають максимум зусиль, щоб зробити все швидко і при цьому зберегти високу якість та надійність споруди. Впродовж останнього місяця роботи з відновлення басейну тривали на високих темпах, щоденно і щоночно. Контролювались перехресний контроль і обласна державна адміністрація, і наша міська рада. Служби контролювали це будівництво, але, знаєте, люди працюють натхненно, і на сьогодні цей об'єкт перебуває вже на завершальній стадії, як ви бачите, залишились останні штрихи. За словами будівельників, найбільше часу витратили на бетонування, зведення покрівлі, встановлення скла та утеплення. Використовували сучасні матеріали, технології, новітню техніку. Зараз залишилися деякі елементи з фасадних робіт, оздоблення та благоустрій прилеглої та внутрішньої території. Особливу увагу приділяють зведенню пандусів та іншого облаштування. Басейн буде використовуватися за ідеєю, задумом для учнів нашої громади. До 15:00 години його використовуватимуть виключно діти. В другій половині дня, в нічний час, за абонементом зможуть користуватись інші верстви нашого населення, які матимуть допуск до цього об'єкту. Він інклюзивний за природою, тому слугуватиме людей з обмеженими можливостями, і це тішить, неймовірно тішить. До офіційного відкриття басейну залишаються лічені дні, тож уже найближчим часом місто отримає ще один безбар'єрний заклад, який має стати улюбленим та доступним для всіх жителів.